Добрий вечір. Представтеся, будь ласка, ви в прямому ефірі. Я можу говорити, так? Так, так, так. Як вас звати і звідки ви? Мене звати Альбіна Володимирівна, я з міста Чернково Тернопільської області. Дуже приємно. Ви знаєте, ви мене удивляєте. Ну як можна сидіти і розсуждати, кого нам привезуть англічани? Да плевать, кого вони нам привезуть. Ми повинні настраюватися на екстра-класа, яку привезуть команду. И еще одно. Оставьте в покое Милевского. Человек прекрасно играет. И в поражении, это я считаю, виноват Суркис. Вот если он так разбирается, кого ставить на матч, вот пусть он идет и тренирует. Вся команда была настроена на то, чтобы Шевченко забил гол. Ведь все понимают, что он не готов сейчас для сборной. Ни он, ни Тимощук, ни Воронин. Понимаете, не гуси. Тимощук уже последнее время за «Зенит» плохо играл. Я удивляюсь, зачем он там нужен. Зачем Барселоне нужен такой защитник? Он последнее время в «Шахтере», черт знает, по какому играл. Ваша Вы не думаете, зараз... что я не разбираюсь? Мне уже 70 лет, у меня когда-то отец играл, в Сталина тогда еще был город. Пані Альбіно, ваша точка зору зрозуміла. Дякуємо за участь в нашому ефірі. Ні, ви мене ще немножко послухайте. Дайте Милевському спокійно грати. Добре, домовилися. У нас, посмотрите, от наша молодежная, що в відборочному матчі, так, вийшли французи. Ну, вони такі французи, як і я, француженка. Огромні. І я думала, що я получу інфаркт. Наші, ну, як слов'яні. Пані Альбіно, у нас, на жаль, час не безмежний, тому ми змушені перервати нашу телефонну розмову. Ну, ваша точка зору зрозуміла, що ви можете сказати з цього приводу. Дуже експресивний глядач. Пані Альбіно, я не граю проти Милевського. Мені без різниці, що взагалі з ним буде і як він грає. Пусть грає здорово і все. Я його не трогаю. Я подкати під нього не роблю. Так що будьте спокійні і берегіть здоров'я. Олеже, твоє останнє. Просто иногда пускать именно на передачи, чтобы они тут сидели и говорили, потому что чтобы руководители действительно послушали, что про них думают иногда. Ну, ваша точка зору зрозуміла. Дякую за участь в эфире. На жаль, у нас час уже закінчився.